Показ мод на 5-метровій глибині. Незвичне дефіле організували в океанаріумі китайського міста Фуджоу. Моделями запросили попрацювати російську команду з синхронного плавання. На підготовлені дівчата з таким завданням точно б не впорались. Втім, за словами дизайнера, це не означає, що її одяг можна носити не лише під водою. Просто такий показ допомагає краще розкрити її творіння.